Товариство співвласників багатоквартирних будинків «Комфорт», що на вулиці Орджонікідзе, 93, стало переможцем загальноміського огляду конкурсу на кращий житловий будинок ОСББ, присвячений 185-річчю Бердянська. Він пройшов при підтримці народного депутата України Валерія Баранова. Бердянськ був піонером створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків в Україні. Перші з них з'явилися в нашому місті саме тоді, коли мером був Валерій Баранов. Сьогодні у нас уже 121 ОСББ. 23 з них подали заявки на участь у конкурсі, який, згідно з розпорядженням міського голови, тривав з 16 по 25 липня. Конкурсна комісія визнала, що всі ОСББ гідні того, щоб їх відзначили. Тож керівники усіх 23 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків сьогодні були нагороджені почесними грамотами, а ще симпатичними дошками для оголошень. Валерій Баранов – людина з прекрасним почуттям гумору. Тож він придумав, так би мовити, веселі призи у вигляді золотих та срібних лопати, граблів, відра та совка. Їх вручили в номінаціях «Найбільше ОСББ», «Наймолодше ОСББ», «За краще озеленення подвір'я», «За волю до перемоги», «За кращий зовнішній вигляд» та «Утримання майданчика для збирання сміття», а також «За кращий під'їзд» та «За найчистіший підвал». Ну і нарешті назвемо переможців. Третє місце у конкурсі посіло об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Арсенал», яке очолює Тетяна Буховець. Тетяна Гаврилівна очолює ОСББ трохи менше року, а ось саме об'єднання було створено ще у 2002 році, тобто в числі перших у нашому місті. Ваше ОСМД – одно із самих крупних в Бердянське. Коли воно було створено і скільки домів входять в нього? Создано в 2002 году, домов 8, маленькие, в основном 3, 11-12 квартир. Это на территории лампового завода? Ламповый стройдеталь. Когда было создано СМД? Это еще когда мэром был Валерий Баранов? Баранов, когда еще был. Он наш крестный отец. У вас есть помощники? Очень много помощников. 8 домов, значит, 8 старших домов. Это мои помощники. Что у вас там такого есть в вашем СМД, чем вы можете похвалиться? Похвалиться? Ну, это то, наверное, что наш СМД, поселочек весь, стройдеталь, очень зеленый. Это как санаторий. Как вы считаете, вот такие конкурсы, вот как тот, который, в котором вы победили, они нужны председателям СМД, вообще людям, которые входят в состав этих объединений? Думаю, нужны. Они будут просто людей объединять больше. И людям интересно будет участвовать где-то, ну как бы поощрение, это что-то дает стимул какой-то, чтобы больше участвовали. Спасибо большое Валерию Алексеевичу Баранову за его помощь и всю вот эти организацию всяких конкурсов и так далее. В якості призу від Валерія Баранова ОСББ «Арсенал» отримала у подарунок таку потрібну у господарстві річ, як електродриль. А ось на подвір'ї ОСББ «Фенікс», що на вулиці Ліїпайській, 12, відтепер буде справжній порядок. За друге місце у конкурсі це об'єднання, яке очолює Жанна Абрамович, отримало у подарунок газонокосилку. Задоволена призом, набором слюсарних інструментів і голова ОСББ «Комфорт», що по вулиці Орджонікідзе, 93, Надія Карпівна-Баликіна. Про це товариство співвласників багатоквартирних будинків ми вже розповідали в одному з випусків новин. Тут прекрасний двір, який нагадує справжню казку, доглянуті під'їзди, активні та творчі мешканці. Взагалі живе у нас 250 квартир, живе десь, ну, около тисячі чоловік. Да? Дуже хороші, дружні такі, любого попроси, всі позиваються, допомагають, все, жильці дуже хороші в нас вдома. Як зазначив помічник народного депутата України Валерія Баранова Анатолій Стрюк, такі конкурси у Бердянську стануть традиційними. Це був літній, потім буде осінній, потім передзимній, потім зимній і так далі. Ми будемо працювати з вами в місті і дуже...